І зараз з нами на прямому зв'язку Оксана Савчук, членкиня Комітету Верховної Ради з питань транспорту та інфраструктури. Пані Оксано, вітаємо вас. Вітаємо вас. Після того, як з'явилася ця інформація, різноманітні канали і медіа почали проводити опитування серед своїх глядачів. І, звісно, ми ніде не можемо отримати дані про те, що 100% готові до таких нововведень. Люди все-таки консервативні, ніж тим варто назавжди рвати з радянським минулим. Хіба не так? Обґрунтуйте, будь ласка, це рішення і ці наміри Верховної Ради. Дякую вам за можливість обґрунтувати. Ну, найперше хочу сказати, що нашим законопроектом, який підписали колеги депутати з різних фракцій і груп, ми пропонуємо в першу чергу підняти цю дискусію в суспільстві. І саме це відбувається останній тиждень, коли українці нарешті задумалися, а чи потрібно нам після перемоги відзначати ці дні саме в дні вихідними. Такі як 8 березня, вихідний день, такі як День перемоги і 1 травня. Бо все ж таки в законопроекті в основному йдеться про вихідні дні, які визначає своїм голосуванням парламент. Десь ми запропонували на вихідний день, оскільки ми пропонуємо 8 березня не робити вихідним, ми пропонуємо День народження Лесі Українки як День Українки. І, звичайно, що 1 і 9 травня ми розуміємо, що ми не маємо що святкувати і що відзначати. Взагалі, я прихильник дійсно цих обговорень, тому що ми розуміємо, що взагалі в парламенті ми маємо взятися за державний календар, хочемо ми цього чи не хочемо. І ці обговорення дадуть нам можливість вийти з врахуванням суспільної думки на ту позицію, яка потрібна українському суспільству. А це є українські свята. Це свята, які мають для нас зміст і які асоціюються нам з українськими подіями. Наприклад, теж 14 жовтня, які ні в кого не виникало сумніву. Я вам скажу, навіть коли вперше в парламенті зробили вихідним 21 грудня, ви пам'ятаєте, ніхто казав, та невідомо, чи ми будемо святкувати Різдво. Але це не нав'язливо до людей багатьох прийшло. Тобто, хто хотів, той відзначав і мав державний вихідний. Ну, я переконана, що говорити про українські свята потрібно. Але бачите, тут виходить так, що тепер хто хоче, той святкує і в грудні, і в січні Різдво, якщо ви вже про це згадали. Тут здебільшого йдеться про все ж заміну свят, які асоціюються з радянськими часами, ну, цією радянською добою, так мовити, і про відхід, про таку собі, ну, якщо хочете, і декомунізацію в тому числі. Але чи все ж таки українці багато відпочивають? Тому що тут теж можна було би і так питання ставити. Ми заміщаємо дати назвами, чи ми скасовуємо в принципі якусь енну кількість цих самих свят? Коли цей проект зареєструвала з колегами, то скажу вам, що були люди, які казали, що вони підтримують, наприклад, виключно скасування цих свят. Пані Оксано, натисніть кнопочку, щоб ми і відео бачили, не лише звук. А нам підказують, що зв'язок зник. Я сподіваюся, що все ж таки можливість у нашої гості Оксани Савчук вже є продовжити. Будь ласка. Перепрошую. То технічний збій. Так. Коли ми цей законопроект зареєстрували, то дуже багато людей сказали про те, що вони взагалі тільки за те, щоб ми скасували державні вихідні. Так, знову технічний збій. Оксана Савчук, членкиня Комітету Верховної Ради з питань транспорту та інфраструктури, говорили про свята, чекаємо відновлення зв'язку, але, власне, як щодо Різдва, люди визнавали цьогоріч, що я останній рік буду святкувати 7 січня, а потім буду повертатися. І про це, пані Оксано, говорите і ви, так? Що саме просто треба дати людям якийсь люфт, і вони готові будуть міняти свої вкорінені звички. Дехто, я кажу, просто казав, давайте ми взагалі скасуємо просто вихідні, і тоді будемо говорити про те, які робити нові. Тобто це є така одна думка, давайте ми не будемо робити вихідними 8 березня, 1 і 9 травня, тому що ми дійсно, якщо хтось хоче, це робить в будній день, але не робити це державними вихідними. Дехто навпаки підтримував те, що має бути відзначення, наприклад, того ж самих Шевченківських днів, і сподобалася ідея по Лесі Українки. Тому це дійсно така дискусія, обговорення, воно є важливе. Мені дуже сподобалося, що все ж таки люди розуміють, що в нас не мають бути тих державних свят, які асоціюються з нашим минулим. І це ключове в цьому законопроекті. І це дуже важливо, що ми отримали за минулий тиждень таких дискусій
я б не сказала, не бурних, просто різних інформаційних дискусій, коли кожен висловлював свою думку, і цей законопроект свою важливу справу сьогодні відіграв. Я сподіваюся, ми на комітеті його розглянемо і теж приймемо рішення, яке буде імпонувати тим думкам і суспільним настроєм. Дякую вам, пані Оксано, за можливість прокоментувати такі, скажімо так, нові тенденції в нашій святковій періодиці. Оксана Савчук, член Комітету Верховної Ради з питань транспорту та інфраструктури, була щойно в ефірі.